Ну, а шведські депутати проти будівництва Північного потоку-2. Про це повідомила радіостанція Sveriges Radio. Газопровід негативно вплине на екологію та безпеку. Так заявила уповноважена помірної коаліційної партії з питань ЄС Карін Енстрем. За її словами, депутати активно борються за те, щоб усіма можливими способами зупинити цей проект. Представниця шведської християнсько-демократичної партії Ларс Адактуссон заявила, Росія не дотримується міжнародного права, будуючи Північний потік-2, а у шведській партії Зелених закликали Єврокомісію змінити законодавство, аби згодом заблокувати цей проект.